Доброго вечора шановним телеглядачам, доброго вечора студія. Телеканал «Поділля Центр» ток-шоу «Сцена». Студія Анатолій Пундик, Володимир Гординський, наші експерти, про яких Володя далі буде говорити. І наше шановне товариство, основна дієва особа, як для мене, це представники громади міста. Сьогодні ми будемо говорити про реформування міліції. Бачите, я ж запнувся, тому що зовсім недавно в Києві на футболі я так відчув необхідність цього реформування. І коли всі ці, ну я людей такого рівня називаю європейцями, коли вони пішли туди все це громити, сусід, який був поряд зі мною, каже, де міліція? Де міліція? Кажу, голуби, а уявляєш, якби там була ще міліція? Що би це все перетворилося? Те питання таке внутрішнє, де ж міліція? Вчора, коли я гуляв з собакою, йшов по Кам'янецькій, проїхав мотоцикліст на швидкості, ну, 180, десь так, по вулиці Кам'янецькій, без нічого. Тож виникає, собака дивиться на мене, ніби питає, де міліція? Де ж є питання? Я розумію, я далі скажу про те, як я розумію, чому такий стан сьогодні. Але це далі. Сьогодні ми будемо говорити про реформування, про реалії цього реформування. Володю, будь ласка, наших експертів представляй. Вітаю усіх глядачів ток-шоу «Сцена». Отже, про реформу в міліції, яка насувається чи вже триває фактично, але результати поки що ми не бачимо, тому що законопроекти прийняті в першому читанні. Так? Будемо говорити, перш за все, начальник обласного управління міліції Микола Семенишин, начальник управління кадрового забезпечення управління МВС України Хмельницької області Ігор Лисий, голова громадської ради при МВС, голова Подільської правозахисної фундації Анатолій Стасишин та завідувач кафедри кримінального права та процесу Хмельницького університету управління та права Сергій Ковальов. У мене перше запитання, мабуть, все ж таки до головного міліціонера нашої області. От Анатолій тут згадав, як він був в Києві на футболі, я згадав, як також нещодавно був в Києві. І якраз з цієї теми реформи міліції, або як там в майбутньому має бути поліція, розмовляв з одним із радників міністра. Він мені довго так пояснював, але єдине, що я запам'ятав, що має змінитися, да, ключове там не карати, а допомагати, зарадити. Тобто міліція вже, я так розумію, що в МВС визнають, що поки що функції міліції більш каральні. Або були, або є, бо принаймні ж така теза просувається, що має бути не каральний орган. Скажіть, будь ласка, все ж таки, от головне, що і коли має змінитися в цьому реформуванні, тобто в самій структурі міліції, окрім того, що фактично поліція стане, це об'єднаються міліція, об'єднаються прикордонники, об'єднається прокуратура, якщо не помиляюсь. Майже всі об'єднаються, а міністерство, наскільки я правильно зрозумів, це стане такий собі політичний орган, а от вже на місцях це вже будуть, так би мовити, представники, начальники цих поліцій, да, це представники громади, на яких, можливо, будуть мати вплив саме і люди, і міськвиконкоми. Слова, Володя, я заслухався. Якщо ви можете, то коротенько дайте відповідь, що має змінитися. Доброго вечора, шановні телеглядачі, доброго дня, шановні учасники ток-шоу. Я хочу сказати, що стратегія реформування органів внутрішніх справ та концепція були розроблені експертною радою за участю і зарубіжних фахівців. І пам'ятаєте, що 22 жовтня 2014 році Кабінету міністрів вона була затверджена. Вона передбачає декілька етапів, починається з 14-го, 15-го, 16-го, і реформа буде закінчуватися в 18-му році. Зміни викликані в зв'язку з тим, що дійсно штатна чисельність органів внутрішніх справ на сьогоднішній день наскладала в 2013 році 261 тисячу. Це разом з курсантами, слухачами навчальних закладів системи МВС, що перебільшувало в півтора рази європейські норми, і вдвічі більше, ніж рекомендує ООН. Тобто ООН нам рекомендує сьогодні 222 працівника
міліції, поліції на 100 тисяч населення. В цілому реформою сьогодні передбачено 300 поліцейських на 100 тисяч населення. Тому, що стосується появи міліціонера в громадському місці, дуже актуально пан Анатолій підняв це питання, ми розуміємо, що нас чекає на сьогоднішній день відповідне скорочення або оптимізація особового складу, і зрозуміло, що ми маємо переглянути якість надання своїх послуг. Дійсно, вам правильно народний депутат сказав, що міліція сьогодні захищає і служить. Служить, щоб захищати. Тут в двох словах концепція. Відмовляємося від філософії кришувати і карати. Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже важливо, які результати ми очікуємо. Ми очікуємо в першу чергу, щоб більшість населення нашої держави вірили в те, що правоохоронні органи, а в тому числі міліція, якісно виконують свої функціональні обов'язки. Друге, що вони є професійно грамотні. І третє, їх дії були направлені всебічно, повно для того, щоб громадянин бачив, що він дійсно захищений законом. Міліція сьогодні не служить уряду, це так передбачено в концепції, в стратегії. Міліція на сьогоднішній день пріоритетним напрямком має, в першу чергу, це негайне реагування на всі повідомлення про злочини та пригоди, встановлення осіб, які вчинили ті чи інші кримінальні правопорушення, відшкодування заподіяних збитків і направлення справи до суду. Тобто прості елементарні речі, які сьогодні передбачені були і законом України про міліцію. Дійсно, в першому читанні сьогодні прийнятий пакет законодавства, нормативно-правових документів, які б мали передбачати реформування правоохоронної системи. Я не буду зосереджувати увагу, що стосується законодавства про прокуратуру, про судоустрій. Я хотів би акцентувати на трьох законопроектах. Це, в першу чергу, закон про національну поліцію, закон про органи внутрішніх справ і закон про муніципальну варту. Дійсно, сьогодні, відповідно до закону про органи внутрішніх справ, ми чітко розуміємо структуру, порядок, цілі, і для себе розуміємо, що для того, щоб зменшити бюрократичну машину, на сьогоднішній день органи внутрішніх справ будуть об'єднувати як національну поліцію, як міграційну службу, як службу у справах надзвичайних ситуацій. І крім того, в органи внутрішніх справ буде входити Національна гвардія, як єдиний воєнізований підрозділ. Що стосується закону про національну поліцію, ми також бачимо, що таке національна поліція, тобто визначення її завдання, функції, принципи, повноваження. Мені дуже приємно, що сьогодні саме в законі про національну поліцію чітко визначені права, обов'язки поліцейських, порядок проходження служби. Якщо раніше положення про проходження служби регламентовано було певними нормативно-правовими документами і постановленими Кабінету міністрів, то на сьогоднішній день в законі України про національну поліцію чітко передбачено, як матеріальне забезпечення, ресурсне забезпечення, соціальний захист поліцейських. Як на мене, от виходячи з того, що ми задекларували про підзвітність і прозорість, я можу так сказати, що сьогодні призначення керівника, наприклад, національної поліції, відповідні критерії, за погодження міністра внутрішніх справ. Чому? Тому що міністр внутрішніх справ є політичною особою, яка має лобіювати відповідні інтереси відомств, і він є членом Кабінету міністрів. Керівника національної поліції будуть призначати за відповідними критеріями, це в першу чергу. І, як на мене, дуже приємно, що сьогодні передбачено також заключення контрактів. Тобто на 5 років заключають контракт з керівником національної поліції. Це перше. Друге, все дуже просто по тій причині, що люба рада, як Верховна, обласна, так і міські, мають право просто виявити недовіру до керівника національної поліції чи до керівника місцевого рівня. Це дуже все просто, але підкріплюється стратегією, що 2-3 голосів в законному порядку один раз можна на протязі року виявляти недовіру до діяльності безпосереднього посадовця. Що стосується конкурсного набору, то в законі про муніципальну варту там чітко передбачено. Ми розуміємо, що ті функції, які сьогодні виконує місцева влада, це все, що стосується і протидії стихійній торгівлі, все, що стосується екологічного, земельного законодавства, тобто цілий перелік питань,
які сьогодні виконують органи місцевого самоврядування, вони переплітаються також з міліцейськими функціями. Тому ті бюджети, які в спромозі сьогодні утримувати муніципальні варти, на конкурсній основі будуть вибиратися керівники муніципальної варти. Тобто вони будуть обслуговувати територіальні громади. Що зараз заважає дотримуватись, от якраз допомагати, зарадити, допомогти і так далі? Що зараз заважає міліції? Невже потрібно от просто приймати якісь закони нові, щоб потім начебто міліція перестала кришувати там фан, певні, там, до прикладу, як раніше, там гральний бізнес, ще там якісь. Бо я, ну, на жаль, я не вірю в те, що зараз в нас всі такі в міліції, всі такі чесні і порядні стали, що ну, немає в нас просто ніякого зловживання. Страшніше стало, Володя. Небезпечніше стало кришувати, і можна попастися. Хоча, знаєте, давайте не говорити так теоретично, конкретний давайте факт. Конкретний то, факт. То, я то. Вам хочу сказати, взагалі, що... Взагалі, от мені жодного разу не попадався ідіот-даїшник, наприклад, а, скільки я за кермом. Я це сприймаю розмови про даїшників просто як якийсь анекдот. Ну не попадався мені. Розумні попадалися. Да, я швидко не їду, я більше 180 ніколи не їду. Але я завжди чув нормальну людську розмову. Та все, погодився, підписав, поїхав. Да. Тут... Я дякую за запитання. Давайте конкретно. Прийшов той час, коли міліціонер не повинен вибачатися, що він є міліціонером. Розумієте? Цей прийшов час. Це перше. Друге питання. Велике тисячне військо однодумців, порядних людей, які на протязі багатьох років добросовісно залишилися віддані присязі народу України. І сьогодні ми повинні бути чесні самі собою. Чи є негативні явища в міліції? Є. Чи будуть негативні явища в поліції? Будуть. Чи буде корупція? Буде. Чи буде злочинність? Буде. Але сьогодні питання в іншому. Наскільки ми реагуємо, хто нам допомагає, який кінцевий результат. Якщо питання по гральному бізнесу, була хвиля, коли призупинили, і ми очікували цілий пакет законопроєктів, які мали посилювати відповідальність. Верховна Рада має прийняти, ми очікуємо. Але ті всі кроки, які були з боку правоохоронців, а потім не визнані як незаконні і порушені кримінальні провадження, підштовхувати особовий склад до порушення закону, це на рахунок грального бізнесу. На рахунок кришування. Я вам хочу сказати, що сьогодні кожен працівник міліції підзвітний громадянину. Чому? Тому що він отримує заробітну плату з податків. І він це знає. Це перше. Друге, ми сьогодні співпрацюємо з всіма інститутами громадянського суспільства, які не словом, а ділом допомагають розбудовувати державу. Третє, ті виклики, які сьогодні є, вони вже доказують, що міліція повноцінно і вміє захищати суверенітет і цілість нашої держави. Якщо ми будемо продовжувати ходити, знаєте, бідні і нещасні, і такі ми всі корупціонери, ми не побудуємо нашу праву державу. У нас є підрозділи внутрішньої безпеки, і буквально з періоду мого призначення вже задокументовано декілька ганебних фактів, які просто компрометують правоохоронців, але ми не будемо це замовчувати. Крім того, Верховна Рада відмінила пом'якшені обставини, що не буде вже умовного відбуття покарання за вчинення посадового злочину, тобто отримання неправомірної вигоди. Тому не можна так сказати, що зміни не відбуваються. Ми кожен сприймаємо той світ, наскільки маємо інформацію. Я дуже вдячний учасникам, що ви сьогодні організували, і в нас є можливість сказати, що відбувається. Тому що міліція сьогодні підзвітна, кожен дільничний інспектор звітує, керівники на місцях звітують. І абсолютно ми розуміємо, що тільки якщо буде оптимізація особового складу, міліції буде менше, то хто має нам допомагати? Доброго вечора. Микола Олександрович, ну, в першу чергу подякую за те, що ви так докладно розповіли про, як ви маєте реформуватися. Але всі ці зусилля мають, як би, за собою мати підґрунтя. Є така теза, як невідворотність покарання, тобто ми розуміємо, про що йдеться. І багато людей, яких я поважаю із вашого середовища, зараз обіймають посаду, завдячуючи тому, що народ в 2014 році, 2013 піднявся, зробили революцію гідності, загинули люди і так далі. Але як в мене полягає запитання наступному. Чому так складно розслідуються справи колишніх високопосадовців, я вже не кажу про
то, що загинули люди на Майдані, що в нас тут загинули люди, коли СБУ. Чому так складно розслідується? То, ну, виглядає, я вам скажу, що це на якийсь саботаж відвертий. Ви розумієте, що ті чи інші високопосадовці до сьогоднішнього часу не понесли покарання за ті, ну, як ми вважаємо, як суспільство, яке піднялося проти цього, які на момент той, коли вони перебували у владі, вони все ж таки скоювали певні злочини. Це, як би, знаєте, ми з вами, ви як представники державного апарату, силового, ми як представники громадськості несемо з вами спільну відповідальність за подальшу долю країни. І, як би, знаєте, ми можемо підійти до такої межі, коли не будуть слухати ні вас, ні нас. Ну, ми з вами, в принципі, говорили про це. От, як приклад, от, була гучна справа головного лікаря стоматологічної обласної поліклініки Свєстона. Тобто, ну, він, його примусили, скажімо так, звільнитися з обов'язкової посади. Рішення було просто суду по ньому. Ну, просто було воно за межею здорового глузду, але воно було прийнято, і він був звільнений, і так далі, і так далі. Чому не повернутися до цієї справи? Бо звідти так само зараз кажуть, він там відкрив якийсь новий бізнес, роз'їжджає по місту на шикарному автомобілі, він не покараний. Люди бачать і кажуть, прийшла нова влада, а нічого не робиться. Ну і таке, вже знаєте, болюче питання, яке я хотів би, щоб ви, ну, дали нам принаймні загалу, якщо це слідство, таємниця не забороняє. Що ж таки з Леніном? Пам'ятник мав на увазі. Ленін з міста Хмельницького. Дякую. Мені б твої заботи. Я даю відповідь. Я думаю, що компетентно надасть відповідь Олександр Анатолійович Задачин. Тому що ми заслуховували декілька раз роботу слідчо-оперативної групи, і Олександр Анатолійович прокоментує його бачення щодо судової перспективи. Так буде, щоб не було з перших уст. Будь ласка. На даний час проводиться досудове розслідування. Дійсно не встановлений, де знаходиться сам пам'ятник. Виходить, слідство встановлено, куди він був перевезений і де він зберігався останнім часом, скажімо так. Подальша доля на даний час не встановлена. Є проблемою залишається сьогодні, тому що він виготовлений в 70-х роках, встановити вартість, тобто у нас є лише висота пам'ятника, власне, немає ваги. І немає в нас складу. На сьогоднішній день спілкувалися з головою обласної ради, він казав, що він має вухо від Леніна, обіцяв, що знайде вухо, ми зробимо експертизу складу, і тоді будемо визначатися, встановити вагу, щоб оцінити вже його вартість. Казала моя сусідка, що останній раз цей пам'ятник бачили в Борисполі в черзі за п'ятками на Відень. Значить, по колишній високопосадовці. Я інформував про те, що по високопосадовцям справи передані в Службу безпеки України. Сьогодні, я думаю, що давати оцінку роботи слідчо-оперативних груп Служби безпеки України, з моєї сторони, це буде некоректно. Так, давайте повернемося до теми реформування. Звідки прийдуть нові люди, які стануть поряд з тим багатотисячним загоном порядних частних людей? Звідки прийдуть нові люди? Так, це питання до вашого колеги, який кадровий. Ну, я вам просто хочу сказати, люди вже приходять, тому що експеримент розпочався в містах-мільйонниках. Тобто, 6 числа, це вже ми очікували, випуск нового набору патрульної служби в місті Києві. Заробітна плата буде складати від 6 до 10 тисяч гривень. Крім того, вказані проекти сьогодні розпочалися в місті Одеса, в Львові, в Харкові. Ну і так, зі слів міністра внутрішніх справ, що планується ще в місті Луцьк. Тобто, в структури національної поліції, відповідно до закону, буде кримінальна поліція, буде патрульна поліція, буде поліція охорони, спеціальна поліція, поліція особливого призначення. За вашим аналізом, тобто сьогодні скільки людей, ви теж, напевно, вже думаєте про це, правда ж? Воно дійде і до Хмельницького. Скільки людей потрібно для того, щоб, ну, укріпити, як кажуть? Ні, то питання стоїть на сьогоднішній день не укріпити, питання стоїть оптимізації, скоротити. Скоротити. Питання стоїть, значить, що нових не треба. Ні, нових треба. Просто... А куди ж їх, якщо тих скоротити? У мене до пана Ігоря Лисого. Скажіть, от, скільки в нас зараз, якщо це не таємниця, бо ви кадровик, то маєте знати, да, ці цифри, скільки в нас на сьогоднішній день правоохоронців в області, скільки їх має бути? А тоді вже
Вже питання до вас, пане Миколо. Чи означає, що там, ну, до прикладу, поки що я не знаю абсолютних цифр, у нас зараз 1000, має бути 500. Умовно, да, ми говоримо. То чи означає, що ці 500... Юрій Володимирович, вам зараз прокоментую. Що, чи буде ці 500, це саме ті, які зараз працюють в системі, чи це можуть бути абсолютно нові, або там частина нових, частина тих, ну, хто і зараз... Перед тим, як Юрій Володимирович буде доповідати в цифрах, то не є проблем. Я так можу сказати, що 300 чоловік нам ще потрібно скоротити. Але є науково обґрунтовані норми. І сьогодні відповідний статус, відповідно до законодавства, мають отримати дільничні інспектора міліції, які є найближчі, наближені до населення. І, безумовно, патрульна служба, яка об'єднує дорожно-патрульну і патрульну службу, дільничні інспектора міліції. Тобто сьогодні, відповідно науково обґрунтованих норм, ми бачимо, що по нашій області, тому що штатна чисельність – це теж інформація з службовим, знаєте, можна так сказати, ДСК для службового користування. Але то, що нам 360 штатних одиниць прийдеться скоротити, то ми це бачимо. Я зрозумів, що будуть скорочувати чисельність правоохоронців. Саме так. Це називається оптимізація. Правильно. Так. А можна я вам задам таке конкретне запитання? Давай. Ринок. Нова вулиця Обізна, вона від вулиці Толстого йде до... Так. Вулиці Геологів. В старі часи, ну, до вас працював керівник області, колись перезвонив голова обласної адміністрації, на місяць навели повний порядок. Знаєте чому? Патруль просто почав приїжджати. Там вздовж дороги, тоді ще не було навіть знаків. На даному етапі поставили знаки. Зупинка і стоянка заборонена. Так. Хоч раз проїдьтеся, будь ласка, подивіться, що там, в принципі, починається 6 ранку і закінчиться в 2 годині, стоять, наприклад, автомобілі. Так, там не тільки пробки, там вже і дверку комусь відбили. До речі, коли відбили дверку, то моментально приїхала машина, яка працювала протягом там 2 днів і піймала декого і тому подобне. Я, якщо скорочення, значить, я хочу сказати, що тоді, коли задавали запитання в старі часи, ну, я, наприклад, член Ради підприємців при обласній адміністрації сьогодні, і ми часто розглядали питання там розвитку ринку, і в тому числі задавалися питання відносно того, як це навести порядок на цій дорозі. От, тим більше там мала Європа бути, там ще й думали автовокзал будувати, тобто там маршрутки мали ще їздити, приписи і так далі. То нам заявили, не вистачає працівників ДАІ для того, щоб можна було там навести порядок. Ми запропонували свої функції, там директора ринку запропонували такі функції. Ми вам даємо по 2 чоловіка. Приїдьте, будь ласка, з 8-ї ранку, коли ставите автомобілі, до 10-ї, уїжджайте. Потім приїдьте, наприклад, з 12-ї години до 2-ї години. Ми вам даємо 2 свідків, працівників ринків, які будуть підписувати 100% протоколи. До речі, біля вас сидить адвокат, він може підтвердити про те, що сьогодні це правомочна система, які підуть на суд, підтвердять про те, що цей автомобіль стояв і тому подібне сьогодні. Ну, віз і нині там. Автомобілі як паркуються під цими знаками і так далі. То все-таки, якщо скоротять ще цю чисельність правоохоронців, то, в принципі, то не то, що нема на що надіятися. Та я так зрозумію, туди ніхто не приїде, не кажучи, що зараз тим більше не буде. А якщо так, то яка пропозиція у вас для того, щоб хоча б почати, наприклад, з цього району, де велике скучення автомобілів, наприклад, з цього ринку міста Хмельницького? Дякую. Питання дуже слушне. Я повністю погоджуюся, тому що це є критичне зауваження. Не потрібно чекати реформ. Потрібно, відповідно до плану єдиної дислокації, правильно маневрувати силами і засобами, які сьогодні ми маємо. Це перше. Друге. Питання щодо залучення громадськості до спільного патрулювання сьогодні стоїть надзвичайно гостро. Крім того, я приємно вражений, що ви готові надавати людей для забезпечення безпеки дорожнього руху. І от Сергій Васильович записує, і з завтрашнього дня ми приступаємо для усунення наших прорахунків в роботі. Це нам не робить честь. Я можу сказати так, що 3 зміни патрулювання дало певний результат. Перше, ми намагаємося ліквідувати стихійну торгівлю, і нам вдалося це зробити по вулиці Кам'янецькій, думаю, що... Ви бачите, так? Бачимо, що є певні звички, які роками вироблялися, і проблема дійсно є. Але що стосується координації роботи нарядів патрульної служби, тому що ми працюємо сьогодні в умовах експерименту, держава нам доплачує ще по 1000 гривень за експеримент, і ми зобов'язані належним чином забезпечити, в тому числі, паркування транспортних засобів біля ринку. Дякую. Доброго вечора, шановні. У мене таке, можна сказати, питання і також не питання. Що ми маємо? Ми маємо
таке громке слово «реформи». Реформування міліції заключається фактично, що ми маємо зараз. Райони. Райони ми маємо тільки ротацію. Ротацію, тобто начальники міліції, перестановка пішла, отак от шахмати поміняли, все фактично, що з цього відбулося, тобто немає ніякого розслідування, які були затримання, коли був Майдан, ніхто не покараний, фактично просто переведення. Далі, що ми маємо ще в нашій області? Ми маємо гарні посадові місця, на яких відсиджуються такі міліціонери, які мають сидіти, до яких є... Вони сидять? Ні, вони сидять, да, вони сидять в своїх кріслах. Але, наприклад, такий шановний в нас є Кваша. Йому підозру навіть прокуратура дала, то, що він має дійсно сидіти, він затримував майданівців, він фальшував документи. Що відбувається? Він попадає в Хмельницький, при тому всьому, що він був на Раді Майдану і громада його не прийняла, наплювати на народ, наплювати на місцевих жителів, він все ж таки стає заступником начальника міліції. Що ми маємо далі? Далі він, коли почали піднімати це в соцмережах, він йде куди? На лікарняний. Після лікарняного, я так думаю, що він попаде на іншу теж непогану посаду. І далі між оцими от скачками туди-сюди відсидітися з області в області, зірки падають на погону. Росте все. Дозвольте прокоментую. Ну, да. Що стосується пана Кваші. Кваша моїм наказом 29 травня звільнений з органів внутрішніх справ. Це перше. Друге, що стосується призначення керівників. На сьогоднішній день для того, щоб вирости управлінця, потрібен термін і час. І під час того, що я задекларував, не всі керівники, на превеликий жаль, пройшли відповідний кастинг і доказали свою професійну придатність. Якщо вам цікаво, я можу сказати, по яких районах керівники не пройшли. Цікаво. Городоцький район не пройшов, Полонський район не пройшов. І Летичівський район не пройшов. Розумієте, ми сьогодні... Лучиськ цікавий, це Староконстантинів. По Красилові на сьогоднішній день... На сьогоднішній день... Чуєте, на сьогоднішній день ми проводимо як цільові, так і комплексні інспектування оперативно-службової діяльності для того, щоб дійсно визначитися, хто може бути керівником, альтернативою для того, щоб формувати потужні міліцейські колективи. Розбалансована міліція в полоному, ми це бачимо, і це була думка громади. Розбалансована міліція в Красилові, питання вирішується. Розбалансована була міліція в Грудку, розбалансована, і ми це бачимо. Розбалансована була міліція в Летичеві, розбалансована міліція була в Віньківцях, але по кожному факту ми підходимо індивідуально. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, хто на якому етапі неналежним чином не справлявся своїми функціональними обов'язками. Крім того, ми враховуємо також і думку громади. Тому, наприклад, по Віньковецькому району громада нормально оцінює керівника, але разом з тим певні посадові особи сьогодні вже звільнені з займаних посад. Тобто ми сьогодні розказуємо про зміни. В органах внутрішніх справ також працюють громадяни України, і також вони очікують змін. І також ми зобов'язані проявляти толерантність, рівність і гарантувати конституційні права, в тому числі і працівників міліції. А просто сказати, що він нам не сподобався, ну цього недостатньо буде. Крім того, ми для себе чітко розуміємо, якщо Кваша був призначений, і на моєму спілкуванні на Майдані піднімалося питання, що Кваша не відповідає займаній посаді. Я його запросив в кабінет, і він сказав, що Микола Олександрович, дозвольте, я просто виконую свій обов'язок перед державою. Він поїхав на схід, приїхав з ходу, і я його звільнив. Потім вже нам стало відомо, так, з неофіційних джерел, що дійсно йому він або оголошується підозра, або буде оголошена підозра по Печерському району, по якій статті, я не знаю. На моїй телефоні дзвінки він не відповідає. Якщо у вас є більше інформації, без питань. Я хотіла би ще таке акцентувати щодо патрулів нашого міста.
Дуже цікаво відбувається таке, що коли в суботу, допустимо, весілля і час пік, ну маса, вони просто їздять, я вам більше скажу, два патруля їде гуськом отак, от паровозиком катаються. Чому немає ніякої реакції, коли відбувається якась аварія з електромережею і відключаються дуже-дуже важливі перехрестя і дуже небезпечні? Ніякої реакції зі сторони міліції немає. Невже зараз не практикуються регулювальники? Чому? Це має питання, терміново, питання це аварії. Це знову ж таки питання недоліків організації нарядів. Регулювальники в нас є, вони вміють регулювати. Питання роками не видно. Роками не видно. А зараз при реформах, мені здається, це має бути якась реакція. Це експериментальні патрулі. Водії не знають правил поведінки з регулювальниками. Ніякої реакції немає. Це перше. Друге, що я вам скажу, мені доводиться по роботі, я виїжджаю і вночі, і в 3 години, в 4. Я вам чесно скажу, я не бачила жодного разу патрульної машини. В той час, коли о 12 годині вони їздять туди-сюди, купа є, а в цей час, коли дійсно їздять п'яні люди вночі, їздять, ну всякі, порушують правила, таксисти просто літають непонятно під чим, вони того, що вони літають без всяких зупинок, і вони сутками працюють без відпочинку. Мені здається, що має бути якийсь контроль. Цього взагалі немає. В чому заключається патруль? Красива машинка проїжджає туди-сюди. І ще я бачила, як ловлять мопедістів. Вони там заганяють їх, ті тікають, вони їх заганяють в кут, і тоді достають гарний папірець і розказують, що йому буде. Це бігом раз-раз відчитав гроші. Я вам, до речі, відео покажу, я з балкона в себе знімала, як це все було. Там є і зафіксований номер машини патруля. І потім я їх, цей же ж патруль той самий день зловив ще одного мопедіста, я під'їхала, кажу, хлопці, ще не назбирали грошей, а це не ми. Я показую відео, кажу, це ви? Вже нема куди діватися. Що відбувається? Де реформа? Де реформ? Експеримент? Де патрулі? Де? Ну, патрулі, наскільки я знаю, не тільки ДАІ. Там ще є і ППС. Ні, ну справа в тому, що з професійної точки зору, я можу так сказати, буде несправедливо, якщо я як очільник міліції скажу, що реформи не відбуваються. Ну буде несправедливо, якщо я буду просто казати, що у нас все відмінно. У нас не все відмінно. Ми в результаті експерименту, чого ми досягнули? Ми знизили вуличну злочинність десь на 10-15%. Але ми бачимо, що за рахунок патрулювання ми знизили вуличну злочинність, але в нас пішов ріст дорожньо-транспортних пригод. Тим більше смертельними наслідками. І ми для себе бачимо, що на дорогах Хмельниччини сьогодні ми втрачаємо наших громадян. Розумієте? І ми бачимо необхідність і в тому числі і стаціонарних блокпостів для того, щоб водій профілактично розумів, що якщо він виїжджає на дорогу, то його можуть зупинити. Повністю з вами погоджуюся. По матеріалах, які сьогодні є у вас, ви знаєте, що з новим законодавством воно буде слугувати як доказовою базою, і ми обов'язково відреагуємо. У мене таке питання. Всі знають, що в нас Хмельницький – це ринок, це суцільний ринок, да? Дуже багато ринків у нас на базарах. І всі знають, що на ринках є в нас хто? Кишенькові крадії. Їх тьма. Повірте мені, 15 років досвіду підприємницького жодного міліціонера на базарі, який би слідкував, і це їх елементарно вчислити. Їх елементарно вчистити і зловити. Жодного міліціонера. У мене на думку знаходить нульова робота міліції. Міліція не працює. Тільки декларує. Тому що реформа допоможе. Декларує. Приймається. Тоді я можу вам так сказати. За звітний період до міліції звернулося 6 тисяч громадян. 6 тисяч. Це не 6, а 6 тисяч громадян. Із цих 6 тисяч громадян на сьогоднішній день більше 2 тисячі людям оголошено підозру про скоєння злочину. До чого я це веду? Просто ви маєте чітко розуміти, проблеми сьогодні на ринку є. Ми сьогодні повністю перезагрузили від штату, так, міліції на ринку. І дійсно, що стосується гастролерів і що стосується документування кишенькових злодіїв, питання дуже гостро стоїть. Але я вам хочу сказати, що
На сьогоднішній день от ми стараємося забезпечити повну реєстрацію і надання правової оцінки. По оперативних зведеннях за останній місяць у нас не було таких фактів серійних кишенькових крадіжок. Дуже, крім того, ми коли почали аналізувати, були факти, що нібито за кришуванням міліціонерів запускали певні групи, за певні відсотки. Таку інформацію ми отримували, коли ми аналізували стан оперативної обстановки і в тому числі на ринку міста Хмельницького. Тому ваше питання слушне, воно завжди було і є актуальним. І я надіюся, що, давайте, останній факт на ринку, Сергій Васильович, є в нас викриття злочину на ринку? Ми просто апелюємо до вас. Значить, останній факт був 2 місяці назад. На протязі 2 місяців жодного звернення по поводу кишенькових крадіжок з ринку не відбувається. Що стосується на ринку от, безпосередньо? От. Ну, крім тих працівників міліції, які знаходяться в формі. Брехня. Є ще працівники міліції, які знаходяться безпосередньо в цивільній формі одягу. І несуть службу. От. Є для цього докази? Будь ласка. От. Я вам розкажу. По-перше. То, що вони внесуть цивільному, це дуже добре. Не видно роботи. Я знаю тих всіх кишенькових злодіїв і цих, і недавно, ви кажете, 2 місяці. 2 місяці пройшло. От дивіться, я особисто зловив циганку на базарі за руку буквально 3 тижні назад. 3-4 тижні назад. Куди ви з нею звернулися? І викликав міліцію. І куча свідків. І все. А міліція приїхала чи не приїхала? Приїхала. Слава Богу. Ну, знаєте, за скільки? Через півгодини міліція приїхала. Міліція приїхала. Це на Кам'янецькому базарі, це прямо біля Віті. Давайте ми після зустрічі обміняємося телефоном. Так, давайте так. От на цьому це і поставимо крапку. Так, ми говоримо про реформи. Не треба просто брехати, що 2 місяці там не було звернень. Люди бояться звертатися в міліцію по таких питаннях, тому що вони знають, що тут... Так. Міліція їх не захистить. Міліція захистить цього злочинця, тому що злочинець витягне, заплатить, і потерпілий залишиться зі своїм страхом і піде додому. Приймається. Офіційно звернення от, в міліцію на протязі 2 місяців від перерахованих осіб, так як ми говоримо, від громадян, які сьогодні торгують на ринку, от, не поступило. По засобах масової інформації, по всіх телеканалах, от, по інших засобах масової інформації, ми сьогодні даємо номера телефонів, куди звертатися, яким чином звертатися. Тобто людина не повинна боятися того, що вона сьогодні повинна звернутися в міліцію і отримати допомогу. Якщо ми і надалі будемо так казати, що люди вас бояться, через це не звертаються, то реформи не буде в цьому всьому. 2008-2009 рік, коли я працював начальником міліції в місті Хмельницькому, ми за ці 2 роки повністю винищили всіх карманних злодіїв, повністю. Ну, разом з тим, таке от, кому вдається, кому не вдається, і сьогодні поміняний повністю весь склад, як оперативний, так склад дільничних інспекторів на ринку, от, і хлопці запрацюють. Але разом з тим повинна бути довіра, в першу чергу, до міліціонера, і люди повинні звертатися. Пане Анатолій, до вас питання моє, як до юриста, як до адвоката. На вашу думку, що буде робити реформована українська поліція, якщо група знедолених пенсіонерів раптом принесе тролейбус під вікна обласного управління, попередньо побивши ці вікна і підпаливши тролейбус? Ну, пане Анатолій, досить складне питання, але я... Але, колеги, я хотів би дійсно, дякую, що ви повернулися до теми обговорення реформи, оскільки ми, я бачу, начальника управління внутрішніх справ області взяли в оборот питаннями-відповідями, які досить конкретні. Ми, якщо говоримо про реформи, ми дійсно повинні говорити про те, що держава намагається змінити. І на сьогоднішній день ви бачите, що поки що реформ немає. Їх немає. Їх немає і найближчим часом, можливо, і не буде, але всі йдуть до цього. Суспільство вимагає, безумовно, таких реформ, і вони будуть. І Микола Олександрович дуже хотів би, щоб вони вже сьогодні були. Але ж бачите, що той старий багаж, який ми несемо всі, він досить суттєвий і помітний. Ми маємо стару школу тих міліціонерів, які практично прийшли на роботу
можливо, не за покликанням, а за якимись іншими розрахунками. Досить складно наводити порядок. Що буде в таких умовах, як ви описали? Досить складно мені сказати про те і спрогнозувати, але ви знаєте, суспільство зовсім інше, воно помінялося. Рік назад, більше року назад суспільство значно помінялося. Я не думаю, що ми всі з вами можемо допустити ту ескалацію напруги, яка ось була в лютому 2014 року, в тому числі у Хмельницькому. Це досить страшно. Я був очевидцем цих всіх подій, і я мушу сказати, що це страшно. Не від того страшно, що ми не хочемо якихось змін, не хочемо якихось реформ, а від того, що люди наелектризовані, вони неуправляємі. Це досить складно. Немає поводаря, немає вожака, який би правильно міг скерувати їх. І ось, власне, наслідки саме були гнітючи тим, що не було кому правильно завести людей, правильно пояснити ситуацію. І той же самий начальник управління СБУ Хмельницької області запізно вийшов до людей і пояснив ситуацію. Ні, це було. Той же час. Це було. Давайте, як буде? Як буде? Анатолій Петрович, дивіться, колеги, а ми всі колеги, оскільки ми свято віримо в те, що ми всі стоїмо на порозі тих реформ і бажаємо цього. Я думаю, що ті фундаментальні реформи, які очікуються в наших правоохоронних органах, в судовій системі, вони надзвичайно покликані залучити як можна ширше громадськість до цих реформ. Саме закладені в новому законі про національну поліцію, ось саме, наприклад, такі положення, як включення громадськості в комісії спеціальні, які будуть обговорювати серйозно і призначати на відповідні посади, укладати контракти з керівниками структурних підрозділів міліції. Це досить важливий момент. На сьогоднішній день наші, наприклад, члени громадської ради входять в кадрову комісію при УВС. Ми приймаємо участь у обговоренні тих чи інших кандидатур. Я думаю, на найближчий час, можливо, народ ще більше, наш народ, наші громадяни, наша громада буде безпосередньо приймати участь у діяльності поліції майбутньої. У діяльності. Це і обговорення кандидатур, це і, безумовно, рекомендації на призначення на відповідні посади. Це, як от зараз, напевне, ми широко обговорюємо те, що повинна міліція вже зараз робити, не чекаючи законів. І коли ми говоримо про реформи, ми повинні говорити про те, що якщо держава не буде фінансувати це все, ці всі свої реформи, це буде пустий звук у всьому. І від того, що ми хочемо, які б ми гарні закони не мали, але не буде грошей, нічого не буде. І ми про це говорили, про те, що кожен міліціонер повинен бути на своїй посаді. Він повинен відчувати не тільки впевненість в своїй посаді, в званню, в екіпіровці, в кінці кінців. Він повинен відчувати за собою ту громаду, яка довірила йому. Державу, яка довірила йому свої функції виконувати. Розумів, і, але безумовно, не можна. І безумовно, пане Анатолію, і безумовно, повинна бути стимуляція, мотивація в вигляді хорошої заробітної плати, соціального захисту в побуті, квартира, забезпеченість його сім'ї нормальним житлом. Все це повинно бути. Мене звати Євген, голова громадської організації «Україна, рідний край». Дійсно, є багато нарікань, чи не саме більше, до органів внутрішніх справ. Але держава не може обійтися без міліції. І нам потрібно шукати вихід з положення. Хто винен, ми там періодично міняється прізвище, посади, шукаються, призначаються винні. Бо я право до високих посад там не доходить, вони ніколи не винні, в чому були. Коні не винні. Да, і тут чрезмірна політизація суспільства. Це і за Радянської імперії було, що завжди був таке бажання перетворити в каральний орган політичну поліцію, там щось на кшталт розправи з однакомислячими. Це завжди було, в принципі, це, на жаль, ще й до цих пір в якійсь мірі існує. Але нам треба не звинувачувати, а шукати вихід, як вийти з цього положення. Я нещодавно мав бесіду з одним високопосадовцем управління внутрішніх справ в Києві. І ми якраз піднімали це питання. І там прозвучало, що про який рівень може йти там попресника, що я не помиляюсь, да? Який рівень може йти, які вимоги до цих людей, що ще нещодавно там зарплата була 1500 в Києві, чи десь на кшталт всього до 2, а це часто люди вже сімейні, багато з них немає житла власного. І зрозуміло, да, це перед тим, як щось задавати питання,
Це не вирішить ні начальник міліції, і ми тут, на жаль, ми можемо впливати, але ми не можемо докорінно вирішити щодо реформування. Треба дати людям соціальний захист. Перше, це достойну заробітну платню. Друге, це медичне страхування, страхування життя. Бо людина, якби там не було, при всіх наших відношеннях, вона часто йде на смерть, не знає, чи прийде додому. І потім строго питати, от невідворотність покарання, щоб людина мала вибір, чи вона все втрачає з якоїсь там соблазна, щось десь порушити закон чи як, чи вона все-таки буде законослухняною, і дійсно, що в нас повинно бути верховенство права. Щодо деяких от цих бабусь, картина така, здорові хлопці приїжджають багато і починають виганяти бабусь. Я проти стихійних ринків, але це вже питання не поліція, а до місцевого самоврядування. Вам питання конкретне. Ви переконані, що реформа відбудеться і вона буде на користь нашому суспільству? Я переконаний, що інакше ми не виживемо. І в цьому велика роль громадськості, наша небайдужість. Не тільки там звинувачувати, а ці ж, може, сумісні патрулі, там участь громадськості, патрулювання, все, щоб не було соблазна там брати хабарі і все інше. Контроль громадянського суспільства. Володимира Гординського, як голова, запитую, як голова благодійного фонду «Волонтери Поділля», коли ми знімали передачу по волонтерству, ви в прямому ефірі давали публічний запит до обласного управління міліції щодо розслідування справ по псевдоволонтерах, які збирають кошти. Ні, це було не до обласного управління, це було до управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради та транспортної міліції. Чи отримали ви відповідь? Ні. Транспортна міліція підпорядкована вам? Ні, здається. Ні. В мене запитання до Сергія Ковальова. Раніше ви теж працювали в цій системі, ви були заступником начальника обласного управління МВС. Говорять, от багато я чую про цю реформу і кажуть, що її потрібно було починати ще рік, а то й два назад. Чи погоджуєтесь ви з цим, чи ні, чи все ж таки, от, можливо, ви вважаєте, що взагалі ніякої реформи не потрібно проводити? Доброго вечора всім присутнім, дякую за запитання. Ну, хочу сказати вам, на самому початку передачі прозвучала така фраза, що міліція – каральна функція. Каральними функціями у нас наділені суди. Вони виносять вироки, вони призначають покарання. Да, по тим матеріалам, які відпрацьовуються і міліцією, і Службою безпеки, і прокуратурою. Але каральні функції виконують нас суд. Ну і установи виконання покарань, які за вироком суду виконуються покарання. Що стосується функцій міліції, дійсно, і в чинному законі України про міліцію, там передбачена профілактика правопорушень, також запобігання вчиненню злочинів і розкриття вже вчинених. Ваше запитання, воно абсолютно логічне, розумієте, реформу як такову, ну, якщо брати дійсно реформу, в Євросоюзі, в розвинених демократичних країнах світу міліції нема. Це пережитки радянських часів і кругом поліція існує. Якщо ми говоримо про національну поліцію і той законопроект, який вже пройшов перше читання і зараз доопрацьовується, а якщо хтось цікавився цим питанням, то в інтернеті і в засобах масової інформації є дуже багато варіантів цього законопроекту і кожний фактично в кожного є раціональне таке зерно, яке варто було все ж таки об'єднати і опрацювати. Опрацьовувати треба не тільки експертами і в комітетах Верховної Ради, а треба залучати як науковців, так і діючих практиків правоохоронців. Тому що ми вже бачимо приклад кримінального процесуального закону, який всі розхвалили і сказали, що він чудовий, але знають, як він запрацював тільки ті, хто з ним працював. Тому я не буду відклонятися від теми, буду говорити конкретно про реформу. Да, дійсно, її треба було починати набагато раніше, якщо ми хочемо вийти на європейські стандарти. До речі, в тих проєктах, там що яке ново-хау є, да, там запозичено багато із діючого закону про міліцію. Але неможливо просто взяти і почати все з чистого листа. Ми можемо там навчити за півроку патрульно-постову службу, розказати, як треба патрулювати вулиці, і вони підуть працювати. Але як можна, йде процес розслідування. Візьму на конкретному прикладі, розслідується кримінальне провадження. Є терміни, передбачені кримінально-процесуальним законом, людина може утримуватись під вартою. Як ми можемо
сказати, що все, вступив в дію новий закон, міліції не існує, слідчого не існує, що з тим кримінальним провадженням? Хто його прийме до провадження, що буде далі? Це неможливо, це безперервний процес. Тому у тих всіх законопроєктах, які я бачив, які я опрацював, там в перехідних положеннях чітко не розписано, яким чином будемо переходити з слідчого міліції, наприклад, до слідчого поліції, і як далі. Те ж саме стосується оперативних підрозділів, є з них оперативні справи основного обліку. Тобто тут дуже багато питань. Саме такий простий приклад. Перестала існувати міліція. Вступив в дію закон, але людина прийшла з заявою про вчинене кримінальне, про якийсь там злочин. Так? Хто має виїхати на місце події, хто його має оформити, хто має внести відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань? Питання. Закон дає 24 години на це все. За 24 години, ну я далекий від думки, що за 24 години по всій Україні перепризначаться слідчі і почнуть працювати. Тобто, що, до чого я веду? Реформа так швидко, там за тиждень, за місяць вона не зробиться. Треба детально опрацювати всі моменти, всі ці перехідні положення, і тільки потім давати якби йому вхід. Для того, щоб не наламати дров, тому що в такій ситуації, в поспіхах, ну це не та реформа, яку можна зробити в поспіхах. Ну а що стосується об'єктивної оцінки, як працювала міліція тоді, як і тепер, я хочу сказати, що ну, фактично, да, може кадрові якісь зміни відбулись, але законодавство не помінялось. Соціальна напруженість тільки виросла. І ті люди, які виконують в таких умовах свої функції, їздять іще в зону АТО і тут працюють, ну, фактично виживаючи в цих умовах. Я рахую, що зміни потрібні, але ці люди працюють належно. Ну і, до речі, ті точечні такі зауваження, я думаю, що це не зовсім коректно. У нас тема реформування міліції, а тут йде про якісь випадки, там, мопеди або крадії. Якщо ви громадські активісти, тут багато присутніх представляють якісь громадські формування і просто правосвідомі громадяни. У вас є цей факт, прийдіть, не довіряєте міліції, є прокуратура, є служба внутрішньої безпеки. Будь ласка, надайте цю інформацію, і це буде розглянуто, але це не тема ток-шоу. Шановні друзі, зразу скажу, що, знаєте, я не дивую репліка і тої позиція щодо того, що піднімемо зарплату, і людина, службовець, міліціонер, чи взагалі держслужбовець стане порядним. Піднімати зарплату треба всім, оскільки зарплати дуже малі. Але зв'язку між порядністю і зарплатою я не бачу, оскільки завжди розмір хабаря буде перевищувати розмір зарплати. Ми можемо навести приклад суддів, які так само була проблема. І сказали, треба підняти суддям зарплату, вони отримали підвищення, але сьогодні це, очевидно, лідери по рівню недовіри серед населення. Тому зарплату потрібно піднімати всім. І щодо реформи правоохоронних органів. Ми бачимо, що прикладом, чи не єдиним, очевидно, на пострадянському просторі, якщо не врахувати прибалтійські країни, є приклад позитивний, це приклад Грузії. Ми рівняємося на неї, ми запрошуємо фахівців з Грузії, щоб вони провели ці реформи. Однак, коли задали питання реформаторам Грузії, коли вони починали реформи щодо поліції, переходу на поліції, вони вважали місію нездійсненною зі старими кадрами. Більше того, вони досліджували, чи не було навіть в сім'ї, в родині цих людей, дітей, очевидно, молодих людей, які приходили працювати, чи немає працівників міліції. Це говорять грузини, це не говорю я. Тому, очевидно, що в цьому відношенні ми мало цьому прикладу, мало цьому присвятили, але якщо брати приклад набору людей в патрульну службу, то ми теж бачимо, що абсолютно нові набрані люди. Тому я думаю, що принаймні, ще раз повторюсь, грузини вважають, що це ключове питання. Це підбір абсолютно нових людей, жодним чином не пов'язаних з міліцією, навіть серед родини і родичів. То так ніби вдогоночку, Костянтинку Стенку мене звати. Хотілося б задати запитання для всіх. Кінцевий продукт, той поліцейський, який стане на базі цього закону, він, зважаючи на те, що поліція тут буде центральним органом державної влади, зважаючи на те, що нібито там прописані норми, які дають можливість залучати громадськість, все-таки це буде більш гуманний чи все-таки більш репресивний механізм?
По-перше, не можемо про це говорити, тому що ми не знаємо, які поправки будуть внесені. Якщо брати до уваги виступ Чумакіса від блоку Петра Порошенка, який говорить, що їхня модель багато в чому відрізняється від тої моделі, яка вже пройшла перше читання, тому про це ще зарано говорити. Але те, що там уже в цьому законі, проєкті закону прописані такі інституції, як поліцейська комісія, те, що про що вже зазначалось. Тобто це певним чином громадський контроль над діяльністю не просто певного там якогось поліцейського, а всіх поліцейських. Будь-то це на рівні області, чи будь-то це на рівні держави. Друге, там більш-менш прописані соціальні гарантії. Третє, там є таке нове ноу-хау, як робота за контрактом 5 років. Там, до речі, в одному із законопроєктів, не пам'ятаю, чий він, але там уже прописано, що тобто умови вступу чи прийняття на роботу поліції. Є таке поняття, як поліцейська школа, їх пропонують 4 на території України. В одному прописано, що будуть тільки поліцейські школи, в іншому можливість існування вишів МВС. Тобто там настільки багато ноу-хау, які дають надію на те, що це буде сформовано абсолютно новий вид державного службовця, але ви абсолютно праві в тому, що ви тільки щойно сказали, що це представники органу виконавчої влади, тим паче, що вони озброєні представники органу виконавчої влади. Тому вони будуть виконувати ті ж самі функції правоохоронні, які закріплені і в законі про міліцію сьогоднішньої міліції. Шановне товариство, спасибі за цікаву, як для мене, розмову. Все, що ми зараз отут от говоримо, красиво, по-європейськи, але все, можливо, я помиляюсь, але все, про що ми говоримо, має сенс в демократичному розвиненому суспільству. Я важко уявляю, як в нашому розхристаному суспільстві, яке і цей процес є в динаміці, як з такими функціями міліція буде наводити лад. Не знаю, якось все красиво, але те, що красиво, ну, знаєте, дуже швидко, як дим розвіється і піде десь за вітром. Ви дивилися ток-шоу «Сцена»? Анатолій Пундик, Володимир Гординський. Побачимось наступної суботи та неділі.